Слава Ісусу Христу! Дорогі воїни, захисники та захисниці України! Сьогодні цілий український народ продовжує багаторічну боротьбу за своє існування. Підступний ворог поставив собі за мету знищити наш народ та стерти Україну з карти світу. Тому саме існування української незалежної держави без перебільшення дорівнює фізичному виживання кожного українця. Ви, не вагаючись, стали на захист України. І сьогодні знаходитесь на передовій протистояння світому зла, яке теровіран зіхає знищити добро, хоч воно і приречене, та потерпіть поразку, як завжди буває в історії людства. Проте воно продовжує завдавати болючих ран. Воно здає ран тілам ваших побратимів. Воно здає біль та страждання багатьом цивільним українцям. Руйнує усе довкола себе. Перетворює життя на смерть, бо такою є природа зла. Тому очі всього нашого народу сьогодні звернені до вас. Завдання, яке ви виконуєте, є непростим. Попри нелегку фронтову буденність, всю втому, всі ваші часами надлюдські зусилля, важливо пам'ятати, заради чого усе це існує. Усе це заради захисту України. Захистити Україну означає сьогодні захистити дітей, захистити жінок, захистити людей похилого віку, захистити усіх тих, хто сам себе захистити не може. Захистити Україну означає захистити свободу, захистити гідність, захистити майбутнє. Захистити Україну означає зберегти державу, яку можемо залишити дітям. Бо те, що пропонує ворог поневолення України, це не може бути передання у спадок тому, що вони нічого не вартує. Тобто, зрештою, у тій Україні нема місця нашим дітям. Пам'ятаємо, що в своїй відважній боротьбі ви не забуті, ви не повинні, ви не покинуті, ви не самі. З вами та за вас молитва мільйонів українців, як в Україні, так і в країнах світу, куди занесла доля чи радше не доля наших українців. За вас молитви гідних людей по всьому світі, за кожного, за кожну із вас мої особисті молитви. Всі ми дякуємо Богові за вас. Дякуємо, що ви є у нас. Віддаю всіх вас під могутній покров Пресвятої Богородиці, яка протягом століть була заступницею та хоронителькою багатьох поколінь українських воїнів, які ставали на захист України. Нехай вона охоронить і ваше, і наше покоління своїм небесним заступництвом. Віддаю всіх вас під покров Пресвятої Богородиці, яка прославлена у Зарваницькій чудотворній іконі, та перед цією іконою заношу молитву до Господа за кожного із вас. Згадаюся, милостива Діва Марія, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступство, був невислухані. У тім упованню я удаюсь до тебе, Діво, понад всі діви, мати моя, приходжу і стою перед тобою. Та каючи з усіх моїх гріхів, прошу за наших воїнів. Мати слова, не погорди словами моїми,
але послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, переможцю смерті і тлінності, страдальче і звитяжцю над стражданням, померлий і воскреслий з мертвих, подателю життя і спасіння, визволителю і людинолюбче, немає нічого скритого перед тобою, і тобі відомі всі помисли та діяння наші. Немає нічого доброго, щоб ми могли чинити без тебе, і нічого злого, щоб було твоєю волею щодо нас. Немає ні одного народу на лиці землі та ні одної людини перед твоїми очима, яких би ти не облагодіяв твоїми щедротами. Немає ні одного людського страждання, яке б ти не знав чи не зважав на нього. Немає ні одної миті, коли б твоя любов не покривала нас, і ні однієї миті, коли наше дихання не було б у твоїй руці. Господи Ісусе Христе, Боже наш, страх та смуток, а водночас надія та подив огортає сьогодні твій народ, якому ти велів зайняти землю праворуч і ліворуч Дніпра. Біди адові і болісті смерті зустріли нас, а водночас радість сопричастя і світло воскресіння явилося нам. Ти допустив ворогам нашим найти на нас, але не допустив воїнам нашим бути переможеними від них. Ти дозволив ворогам нашим відкрити безодні страждання, але сам відкрив для нас безодні милосердя. Це ти, Боже, даруєш кріпость воїнам нашим і обертаєш ворогів до втечі. Це ти малим воїнством вірних тобі проганяєш велике число невірних твоїм заповітам. Це ти даєш силу і звитягу на полі брані, і це ти надихаєш сміливість. Це ти захищаєш тих, які нас захищають. Це ти визволяєш тих, які нас визволяють. І це ти переможцю даруєш перемогу. Благодаримо тебе, відвічний Боже, за те, що оселив нас, твій народ, на цій благодатній землі, яку звемо своєю Україною, своїм краєм. Благодаримо тебе за те, що віками живеш нас благами цієї землі і щедро посилаєш роси і дощі, наливаєш тучністю пшениці і жита, зрощуєш дітей і відроджуєш їх водою та духом. Благодаримо тебе за те, що зберіг нас, твій народ понині. Хоч багато ворогів змовлялося знищити наше ім'я перед тобою, та напосідаються зробити це сьогодні. Благодаримо тебе, що усі часи ти піднімав свого народу воїнів за правду та борців за свободу. Благодаримо тебе за наших звитяжців, що в цей день і годину стоять на обороні правди та свободи. Благодаримо тебе за їхню жертвенність і жертву, бо це ти дарував нам їх, це від тебе беруть вони силу. Господи Ісусе Христе, Боже наш, бережи їх, наших воїнів, у твоє ім'я. Нехай ніяке зло не заволодіє ними,
І нехай ніяка рана не торкнеться їм. Нехай ангели Твої бережуть їх на всіх їхніх дорогах. Нехай покров сили Твоєї буде над ними, а благодат Твоєї любові у них. Нехай вороги тікають від воїнів наших, як темрява тікає від світла, і як смерть тікає від воскресіння. Нехай Твоє ім'я разом з іменем благословенного Твого Отця та Пресвятого Твого Духа святиться в устах і благословляється в серцях наших воїнів навіки. Амінь.